В мене серце до любові. В мене серце до любові, біле личко, чорні брови. Що робила, мати знала. В скринях скарбу прибирала. І вишневий є садочок, шістю крилами млиночок. Хата біла, гай у полі, не жалкую я на долю. Вмію голосно співати, тугу в серці розважати. Мов ті зорі очі сяють, коло мене хлопці грають. Та нема-нема нікого на козака молодого. Він на скарби не зважає, він на мене теж кохає, що у мене чорні брові, в мене серце до любові.